Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 20 серпня, четвер. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. 150 миколаївських демобілізованих військовослужбовців отримали заслужені нагороди. Жахлива пожежа на Миколаївщині. Повністю згоріла старовинна церква. Від високої температури навкруги було охоплено вогнем дерева та траву. Пожежні одразу приступили до гасіння пожежі. Свято для дітей. У дворі багатоповерхівки по вулиці Молодогвардійській відкрили дитячий майданчик. Олімпійський день в таборі. До дітлахів у гості завітали відомі спортсмени та громадські активісти. Діти дуже раді бачити спортсменів, дуже раді участвувати в соревнованнях, дуже море позитиву. Отже, ми розпочинаємо наш випуск з оперативної інформації, яка щойно надійшла до всіх інформагентствах. Отже, на Миколаївщині Служба безпеки України припинила діяльність організованої групи антиукраїнських налаштованих осіб, які за завданням спецслужб Російської Федерації готували в регіоні низку пропагандистських акцій напередодні та під час святкування Дня Незалежності. Зловмисники мали забезпечити поширення антидержавної друкованої продукції в місцях масового скупчення людей у період 19-21 серпня в усіх районах обласного центру. Під час обшуків у сепаратистів вилучено пістолет, кулемет, саморобні вибухові пристрої, гранати, значну кількість набоїв, комп'ютерну техніку і засоби зв'язку, друковану антидержавну продукцію, спеціальну методичну літературу для диверсійної роботи та список місцевих проукраїнських активістів. У рамках відкритого кримінального провадження за статтею 110 – це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, та стаття 111 – це державна зрада Кримінального кодексу України, з цього приводу тривають слідчі дії. І сьогодні в Миколаївському академічному українському театрі музичної драми та комедії відбувся святковий концерт, приурочений до Дня Незалежності України та до Дня Державного Прапора. Вітали миколаївців керівники області та міста, були вручені пожежні грамоти та нагороди воїнам АТО, волонтерам та підприємцям за заслуги перед областю. Концерт розпочався з вшанування хвилиною мовчання всіх героїв, які захищали та зараз відстоюють цілісність та незалежність батьківщини. Плине наша води сині, плине наша води сині. Присутні гості стоячи аплодували воїнам. У багатьох на очах сльози. Нагородили також підприємців, які плідно працювали та зробили великий внесок у соціально-економічний розвиток міста та області. Народних депутатів, спортсменів та волонтерів, чия праця у тяжкий для країни час безцінна. Сьогодні, в передпраздничні дні, всім вам хочу пожелати тільки міра і європейського розвитку незалежної України, тому що за цим будущее. З праздником вас, дорогі миколаївці і жителі області, з Днем Незалежності України. Була, є і буде Україна, і Миколаївщина та місто Миколаїв буде її часткою. Мало того, 225 років тому, а це буде 12 вересня, на воду спустили Святий Миколай, перший фрегат. Тому день міста пройде під знаком Миколаїв, вітрила України. Святом вас, Днем Незалежності нашої держави! Концертна програма була яскрава та патріотична. Звідусіль лунали слова привітання, всі бажали тільки найкращого. Від імені депутатів Миколаївської ради, від себе особисто, я поздравляю всіх з нас з святами, Днем національного прапору, Днем Незалежності. Будемо завжди пам'ятати, що незалежність – це не просто Богом дана даність, а це та річ, яка достається, можливо, тяжко, але це священно. Хотілося б побажати всім, перш за все, це мирного неба над головою, щоб у всіх родинах було щастя, здоров'я. Всі повертались з виконання завдань живими. Маленькі миколаївці також залюбки привітали городян. Всіх поздравляю праздника День Незалежності. Бажаю всього. Желаю, щоб наші солдати побіділи.
Желаю вам щастя, здоров'я, щоб ви захищали нас. До Дня Незалежності України заплановано ще багато святкових заходів, до яких раду запрошують всіх городян. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом понад 150 миколаївських демобілізованих військових, які брали участь у бойових діях на сході країни, отримали відзнаки учасник АТО. 27-річний Дмитро Дем'яненко був мобілізований у березні минулого року. Одразу потрапив до 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади – медична рота. Не маючи профільної освіти, виконував обов'язки санітара. Найбільш важкими видались місяці від квітня по вересень 2014 року. Каже, і страх був, і важко було. Там, на фронті, підтримували думки про рідних. Бували моменти дуже тяжкі, але... Сами бойові дії завжди ділять людей. Є люди, які пробули там півгода і не адаптувалися, є люди, які там на другий день вже як рідні. Тобто я себе ні тим, ні тим не пришитую. Було тяжко, було і временами страшно. Временами треба було побороти свій страх, тобто і виконувати якісь задачі, якісь завдання, які перед тобою ставляться. Так само підтримка рідних допомагала витримати всі негаразди на сході колезі Дмитра Василю Дзюбану. Водій евакуаційного відділення тієї самої медичної роти Василь також провів кілька місяців на фронті. Певний час приховував від рідних, де знаходиться. В нетривалі хвилинки зв'язку говорив, що зараз в херсонських лісах. Годують добре, все спокійно. Про те, де насправді знаходиться чоловік, дружина Оксана дізналась випадково. Постійний страх за життя рідної людини завершився тільки тоді, коли Василь повернувся до Миколаєва. Хоча, каже Оксана, вона неймовірно пишається чоловіком і сьогоднішню нагороду вважає цілком заслуженою. Я дуже горжусь, я їм завжди гордилась, було чим гордитися, тому що він сам по собі чоловік. Очень, я не знаю, добрый, всегда помогает друзьям. То есть у меня были, как сказать, поводы для гордости, вот, что у меня такой муж. Сам Василь Дзюбан каже, отримана відзнака в першу чергу потрібна хлопцям, аби вони знали, що про них пам'ятають. Їх подвиги, а вони безумовно були недаремні. Для мене це підтвердження того, що... Наше діло не зря, що нас не забувають. Учасники антитерористичної операції збираються в облдержадміністрації, щойно відзнаки надходять до області. Подібні зібрання вже відбувались тут кілька разів. Втім, двері адміністрації для військових відкриті весь час. Вони можуть отримати будь-яку допомогу – юридичну, консультативну тощо. При адміністрації працюють відповідні структури. Сегодня важно поддержать как раз наших ребят, которые вернулись с зоны боевых действий и которые находятся сегодня на территории Луганской и Донецкой области. Вы знаете, действительно, мы сказали, что сегодня вот благодаря таким, как они, мир в Украине, независимость, праздник, который мы будем отмечать буквально через пару дней, вот благодаря таким людям, как они. И о них будут писать историки, о них будут говорить наши современники. Тому заслужують великого уваження. Всього в області подібні відзнаки отримують понад 900 учасників антитерористичної операції. Марія Савицька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У свято Спасу у селі Мазурове, що на Кривозерщині, повністю згоріла церква. Вмиться дерев'яні перекриття охопила полум'я. За годину від святого місця не залишилось нічого. Жертв та потерпілих немає. Інформація про те, що в селі Мазурове палає старенька церква, надійшла до рятувальників близько першої години дня. Перехожі, які побачили вогонь у храмі, спочатку самотужки намагалися загасити пожежу. Втім, загоряння посилювалося з такою силою, що довелося викликати вогнеборців. Зі слів очевидців, по завершенню святкового богослужіння з приводу свята Преображення Господня церкву зачинили, а за 50 хвилин помітили дим, який йшов зсередини будівлі. Чому так сталося? Звичайно, нам теж багато, можна сказати, і сумно, і разом з тим хочемо відповіді, чому так стається, чому так, можливо, навіть багато людей говорять, чому так Бог дозволяє святиню, що згоряє. Ми багато дечого не знаємо цьому, але свій час ми зрозуміємо. Знаємо єдине, що багато із нас не робить в тому земному житті то, що потрібно. Ми, християни, не дотримуємося того, що нам потрібно робити. Коли рятувальники прибули на місце події, одноповерхова будівля церкви була повністю охоплена вогнем. Полум'я заввишки 10 метрів віднілося на достатній відстані.
від високої температури навкруги було охоплено вогнем дерева та траву. Пожежні одразу приступили до гасіння пожежі. Наразі причина пожежі встановлюється. Ймовірно, загоряння сталося через залишену запалену свічку. Остаточні висновки зроблять експерти. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини і до інших тем. Нарешті Миколаївський морський порт отримав постійного керівника підприємства. Наказом Міністерства інфраструктури, виконуючого обов'язки начальника адміністрації Миколаївського морського порту Олександра Попова з 19 серпня офіційно призначено на посаду начальника адміністрації Миколаївського морського порту. За повідомленням прес-служби підприємства, Олександр Попов виконував свої обов'язки начальника Миколаївського морського порту з кінця травня поточного року на період лікарняного діючого начальника підприємства Василя Іванюка. 18 серпня Василь Іванюк після виходу з лікарняного був автоматично звільнений, а посада Олександра Попова позбулася приставки ВО. Водночас, як вже повідомлялося, представниками двох профспілок Миколаївського морського порту досі триває судова справа за їх позовом, що оскаржує травневе рішення про призначення Олександра Попова. У позові вказується, що він недостатньо компетентний для обіймання цієї посади, в той час як в Миколаївському порту є чимало власних досвідчених фахівців. Про реакцію колективів підприємства на чергове призначення наразі не повідомляється. Органи виконавчої влади Миколаївщини запроваджують електронну систему державних закупівель. Методичні питання щодо цього нововведення розглядались під час семінару. Захід відбувся на базі обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Участь в семінарі взяли близько 60 фахівців структурних підрозділів облдержадміністрації, котрі безпосередньо пов'язані з процедурою державних закупівель. Як відомо, ця сфера є більш корумпованою, тому забезпечення прозорості здійснення державними розпорядниками закупівель за бюджетні кошти є на сьогоднішній день актуальною та необхідно впроваджувати прозорість та відкритість проведення відповідних торгів. Застосовуючи нову систему, Україна спиралась на досвід інших країн. Це досвід насамперед Грузії і окремих країн Євросоюзу. Так і да, там дійсно розповсюджена практика проведення електронних державних закупівель, але при цьому є окремі відмінності. Наприклад, Грузія – це є окрема процедура, так як це планується застосувати і в Україні, в частності, наприклад, і в Миколаївській області на рівні пілотного проєкту. А в окремих країнах Євросоюзу електронний спосіб передачі інформації – це лише спосіб передачі непосередньо документообігу. Практичні поради і роз'яснення учасникам семінару надали спеціалісти інформаційних громадських проєктів «Прозорро», «Пром.UA», а також миколаївські фахівці. На першому етапі організаційні зміни торкнуться освітньої сфери. Саме зараз відбуватимуться аукціони з визначення оптимальних партнерів-постачальників відповідної продукції для навчальних та виховних закладів. Федір Бондар, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Депутат з нашого двору. Проект під такою назвою презентував народний депутат України Артем Ільюк. Реалізується він якраз перед місцевими виборами і покликаний ввести до міської ради нові обличчя. У кожного миколаївця є шанс попрацювати не тільки на благо свого двору чи району. Це можуть бути активісти, голови ОСББ та й просто мешканці будинків, яким небайдуже наше місто. Саме такі люди повинні представляти інтереси городян в депутатському корпусі, а не політики, які звикли діяти, так би мовити, за шаблоном. Ми хочемо, щоб люди були ініціаторами того, хто буде управляти в місті Миколаєві. Я очень много встречаюсь во дворах, очень много общаюсь с людьми и вижу уже достаточно активную прослойку молодежного движения, которое сегодня активно развивается в городе Николаеве. Однією з причин, чому з'явився цей проект, Артем Ільюк назвав новий закон про місцеві вибори, що дозволяє брати участь у виборах лише політичним партіям. Отже, пересічний городянин, як мажоритарник, до місцевих органів самоврядування не потрапить. Проект «Депутат з місцевого двору» надає таку можливість. Активістів до виборчих списків рекомендуватимуть фактично їхні сусіди. Звичайно, що і відповідальність буде зовсім іншою. Той чоловік, який буде дійсно видвинутий, кандидаты простыми людьми, никогда его тянут за уши,
или он пытается получить просто статус, или он пытается закрепить какой-то свой бизнес-интерес, будучи депутатом. А тех, кого просто на энтузиазме выдвинут люди, и тот человек, который действительно захочет пойти работать, мне кажется, он сделает в 10 раз больше, чем даже самый опытный депутат сегодня городского совета. Крім того, для новачків в управлінській справі діятиме школа депутата, де діючі депутати ділитимуться досвідом. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Минулого літа на вулиці Молодогвардійській відбулася страшна трагедія. Стався вибух, який став причиною смерті жінки. П'ятиповерховий будинок був частково зруйнований, але завдяки міській програмі «Миколаївське подвір'я» будинок та територія навколо нього отримали, так би мовити, друге життя. Програма «Миколаївське подвір'я» була впроваджена влітку 2014 року. Цьогоріч у її рамках буде відновлено понад 50 дворів. За словами міського голови Юрія Гранатурова, програмі ще далеко до ідеалу. Є критичні зауваження та прохання жителів, але все ж таки це перші кроки на шляху до добробуту та комфорту городян. І коли бачиш плоди нашого спільного труда, вместе з ініціативною групою жителів, вместе з дорожниками, вместе з строителями, жилищниками, то просто душа радується. Добрі діла ще ніхто не відміняв. Щоб відремонтувати будинок та територію навколо, комунальні служби кілька місяців вели будівельно-ремонтні роботи. Для комфорту дорослих та дітей були встановлені нові дитячі та спортивні майданчики, лавки та урни. За словами мера, на всі роботи з реконструкції будинку та території навколо було витрачено близько 623 тисяч гривень. Розробкою плану реконструкції займалися адміністрація Ленінського району та ініціативна група жителів. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Останні тижні літа, останні зміни в дитячих таборах, а вони мають бути найяскравішими. Це розуміють миколаївські громадські активісти, які влаштовують дітлахам веселий та змістовний відпочинок. 17 серпня в дитячому таборі «Дельфін» відбувся фестиваль «Чарівне свято», приурочений Олімпійському руху. За останні 8 років це вже 34-й фестиваль, який проводить обласний благодійний фонд «Індіго» під патронатом комісії «Спорт та навколишнє середовище». Серед організаторів – відомі спортсмени, олімпійські призери. Нам нравится проводить эти фестивали, почему мы привлекаем детей к спорту, объясняем, для чего это нужно, и привлекаем в различные школы, не только легкой атлетики, бокса, футбола, баскетбола. Мы привлекаем к всем видам спорта, чтобы дети нашли себя и не блукались, не сидели возле компьютеров, а развивались. Фестиваль передбачав участь дітей у трьох конкурсах різного спрямування – спортивні естафети для спортсменів, спортивна вікторина для розумників та веселі малюнки для юних художників. Всі конкурси об'єднувала тема Олімпійських ігор. На завершення – урочисте вручення медалей, дипломів та призів. Дети дуже раді бачити спортсменів, дуже раді участвувати в соревнованнях, дуже море позитиву. В этот раз помогли провести мероприятие. Это управление семьи и молоди ОБДЖ администрации Миколаевской области и профспилка прокуратуры помогли с подарками. Также Николаевская областная библиотека для юношества, они помогают нам, вот ведущие, а также разрабатывают макеты дипломов. То есть организационные моменты, они очень помогают. Плюс комиссия «Жінки і спорт» помощь в организации проведения. Вікторія Кушніренко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку із подіями, що відбуваються сьогодні на сході нашої України, останнім часом збільшилась кількість постраждалих мирних жителів від випадково знайдених воєнних сувенірів, привезених з території бойових дій. З метою попередження нещасних випадків співробітники Державної служби охорони провели профілактичну бесіду з дітьми. Цього разу миколаївські міліціонери завітали до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Заря» в Очаківському районі. Хлопчики та дівчата під час літніх канікул завжди намагаються дізнатися багато нового і цікавого. Але, на жаль, іноді цікавість може обернутися трагедією. Тож правоохоронці постійно розповідають і нагадують дітям про заходи безпеки та правила поведінки при виявленні боєприпасів і підозрілих предметів. Така дуже добра, названня «Мікроволнушка». Вот чтобы вы тоже знали, обычно их не видят. Да, вот вы идете по земле, особо не обращаете внимания, под ноги не смотрите, и, к сожалению, это может обернуться трагедией.
Працівники Державної служби охорони показали учням макети вибухових пристроїв у вигляді гранат, артилерійських снарядів, а також протипіхотних мін. Особливу увагу міліціонери приділили предметам, які можуть містити саморобні вибухові пристрої. Дивіться, обична коробка з консолка. Люди, не люди, все. Дуже часто ми йдемо, особливо мальчишки, видять коробку, хочеться пнути, да, по футболі, понятне діло. Ну, а коробка лежить ось так, да, допустим. От ви її пнули, сработала, здетонірувала, пішов сигнал, вийшовся взрив. Особливо акцентували на тому, що категорично забороняється робити при виявленні підозрілих предметів. Діти уважно слухали і з цікавістю розглядали макети вибухових пристроїв. Тепер вони знають, що торкатися, пересувати та заливати рідинами такі речі не можна. Тепер я знаю, що такі штуки в руках держати не взяти. Не жаль, що ти не домову. Тепер я знаю, що такі штуки опасні, і вони не ігрушки. Жуткі штуки, краще б вони мені в житті не попадались. Після бесіди співробітники міліції відповіли на всі запитання дітей і дали можливість потримати в руках небезпечні предмети. З умовою, що надалі діти не будуть чіпати знайдені підозрілі речі і суворо дотримуватися всіх вивчених правил. Оксана Слуцька, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 300 дітей мали можливість прогулятися катером по Буському лиману. Організатори прогулянки – керівник агрофірми «Золотий колос» Надія Іванова, адміністрація Жовтневого району та партія «Солідарність» блок Петра Порошенка. Організатори запросили на прогулянку талановитих дітей Жовтневого району. За списком їх мало бути 266. Втім, в перечутті гарно проведеного часу приїхало набагато більше. Не стільки, що навіть капітан судна був дещо здивований, як таку кількість дітей розміщувати. Втім, побоювання видались марними, вмістились усі. Та ще й артисти з аніматорами змогли встановити свою апаратуру. Есть представители из всех сел, для того, чтобы они сегодня чудно провели время. Конечно, погода не совсем летняя сегодня, но зато не жарко. Я думаю, что мы с удовольствием проведем время. Это и конкурсы, и разваи. Управление культуры присоединилось к нам в организации, собственно, культурного досуга, времяпровождения на теплоходе. Поддержала нас районная администрация Виктория Викторовна Москаленко, блок «Солидарность». Тоже долучився до цього праздника угощеннями, призами. Адміністрація Жовтневого району допомогла з транспортом. Керівник Вікторія Москаленко особисто привітала дітей з наступаючим Днем Незалежності. І запевнила учасників зустрічі, що це тільки перший захід з низки інших, присвячених державному святу, а також святу першого дзвоника. Всім вам бажаю прекрасного настрою, щоб ви потім приїхали додому, передали цей настрій своїм батькам, своїм бабусям, своїм товаришам. І я думаю, що таких заходів у нас буде все більше і більше, тому що ми є одна сім'я, ми одна команда. І давайте сьогодні таким чином святкуємо День Незалежності України. Ще одні співорганізатори – партія «Солідарність», блок Петра Порошенка. Дітям солодощі і теплі слова. Незважаючи на те, що сьогодні така не дуже сонячна погода, що тепло сердець, тепло очей, з якими діти приїхали сюди і побачили і наші лимани, і корабель, який зараз їх поведе в цей морський похід, і всі ці історії, про які вони зараз дізнаються. Насамперед, вони створюють ту атмосферу, яка буде сприяти об'єднанню дітей, об'єднанню під загальними прапорами нашої незалежної держави. Погода сьогодні не надихала, втім, дітям було байдуже. Варто було тільки чути захоплені крики, щойно катер почав рух. А організатори вже готуються до проведення наступного заходу. До 1 вересня традиційно «Золотий колос» вітатиме першокласників з початком навчання в школах. Марія Савицька, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 20 серпня. Далі на ваші чекає прогноз погоди. А я бажаю вам лише гарного настрою за будь-яких обставин. До побачення.